І з нами на зв'язок виходить Сергій Марченко, це міністр фінансів України. Він готовий з нами говорити. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що знайшли час і готові поспілкуватися з нами, з нашими глядачами. В цьому місяці ми очікуємо на певні кредити від певних держав. На які суми ми можемо розраховувати і які країни готові нам зараз допомогти кредитами? Так, дійсно, зараз основний наш фронт – це міжнародний. Ми намагаємося залучити максимальну кількість грантових коштів, які не потрібно повертати. Але якщо це довгострокові кредити, ми також готові їх залучати. На сьогоднішній момент ведуться перемовини по суму порядка 12 мільярдів доларів США. З них бюджет України вже отримано 5 мільярдів доларів США. В цьому місяці очікує надходження чергових траншів допомоги від Сполучених Штатів Америки, від Європейського Союзу, черговий транш від Світового банку, також сподівання є на Великобританію, Канаду та інші країни, які вже в процесі фіналізації договорів і надання допомоги Україні. Ще ми сьогодні повідомляли про те, що міжнародна донорська конференція, вона присвячена була збору коштів, там назбирали 6,5 мільярдів доларів. На що підуть ці кошти? Я не готовий коментувати структуру цих коштів, куди вони будуть спрямовані, які саме країни дають ці кошти, тому що це треба буде перепитати безпосередніх учасників. І далі вже можна буде говорити безпосередньо з конкретними країнами, які виявили таке бажання нам допомогти. Тому поки що я не готовий коментувати ні обсяг, ні які країни нам ці кошти будуть надавати. Треба запитати безпосередніх учасників. Також ви, здається, сьогодні чи то вчора я бачила повідомлення про те, що ви задоволені роботою державних банків України. Як ви зараз оцінюєте, як працювали ці понад 70 днів наші банки? Чи задовольняли вони потреби населення і в якому режимі будуть працювати надалі? Я б сказав би по-іншому. Міністр фінансів не може бути задоволений нічим і ніколи. Це нормально, і тому роботою держбанків я можу сказати, я задоволений в якійсь мірі. І певних з банків, тобто не всі банки. Але в цілому я вважаю, що банківська система в цей складний період показала свою стійкість. Ті рішення, які були прийняті Національним банком на початку війни, я вважаю, вони також були доречними і вчасними. Тому зараз ми не бачимо суттєвого впливу на валютний курс, ми бачимо стабільність курсу, ми не бачимо паніки банківської, що також є свідченням ефективної роботи банків. Банки зараз широко розгорнули програму кредитування. Уряд цьому допомагає, тому що ми компенсуємо відсоткову ставку під 0% і надаємо портфельні гарантії, гарантуємо 80% портфельних гарантій кредитів, які надаються бізнесу. Тому, звичайно, частково можна сказати, що задоволений, але, звичайно, у нас амбітні цілі, у нас досить багато завдань, і ми до державних банків ставимо досить жорсткі вимоги. Рахували, що для того, щоб закривати бюджетну дірку, нам треба 5 мільярдів доларів щомісячно. Ви думаєте, що будемо ми триматися в цій цифрі, чи вона може збільшитися? Я не думаю, що ця цифра може збільшитися. Ця цифра узгоджена з нашими ключовими партнерами, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк. Вони розуміють нашу потребу. Це потреба на короткостроковий період часу. Бо зараз у нас фактично доходи наші зменшились суттєво, видатки виросли, і в цей період часу, в період воєнного бюджету, нам, звичайно, необхідно мати довіру і партнерство з тими країнами, які нам хочуть допомогти. І тому не передбачається, що ця сума може бути зростати. У нас є заморожені активи Російської Федерації в інших країнах. Сьогодні ми з гостями нашої студії говорили про те, яким чином ці кошти будуть розморожуватися, яким чином вони будуть надходити в Україну. Так от, наші експерти говорять про те, що це, по суті, такий довготривалий процес. Я так розумію, що це країни або уряди країн будуть приймати певні рішення. Ви як оцінюєте цю ситуацію, коли кошти можуть почати надходити в Україну?
Поки що про початок надходження коштів мова не йдеться. На даному етапі йде мова про від процесу замороження до вилучення цих активів. І третій етап – вилучення цих активів на користь України. Є країни, які просунулись досить суттєво в цьому напрямку. Це Сполучені Штати, Канада. Є сподівання у нас також, що інші країни також будуть рухатись в цьому напрямку більш швидко. І ми матимемо змогу вже конкретні мати сроки і очікування щодо того, коли саме ці кошти, заморожені активи можуть бути використані для відновлення України. Травень місяць вже розпочався. Чи можете ви оцінити, наскільки активно зараз українці, наші підприємці платять податки? Бо, приміром, в деякі місяці, ну, раніше говорили про те, що, от, приміром, в Харківській області підприємці краще платять податки, а ось в Рівненській області, навпаки, менше. Як ви оцінюєте те, як зараз Україна сплачує податки? Зараз можна говорити про конкретно за квітень, тому що травень тільки розпочався. В квітні податкової служби було зібрано 55 мільярдів гривень, митної служби більше 8 мільярдів гривень, що краще, ніж у березні. Також грантами ми отримали близько 22 мільярдів, що спрямовані були в дохідну частину бюджету. Тому в цілому ситуація є складною по збору податків. По зрозумілим причинам бізнес не так активно працює, деякі вимушені закритися бізнеси, деякі частково зменшити свою активність. Але ми над цим працюємо, ситуація контрольована, і ми бачимо джерела, яким чином можемо перекрити недонадходження від доходів. З приводу регіональної відмінності, основна відмінність в тому, що зараз більшість бізнесів релоковані на Західній Україні, тому логічно, що Західні області зараз отримують більше податків, ніж ті області, які або в зоні бойових дій, або перебували під окупацією. І наостанок дуже людське питання. Зараз люди нас дивляться, вони отримують зарплати, пенсії з державного бюджету. Чи будуть вони їх надалі отримувати в повному обсязі, які гарантії, якщо можна так сказати, їм дає держава зараз? Так, жодних підстав сумніватися в цьому немає. Всі пенсії, заробітні плати, інші соціальні виплати – це пріоритет бюджету, і він здійснюється першочергово. Крім першочергових видатків соціального характеру, у нас пріоритетом також є видатки військового характеру, які суттєво виросли в період воєнного стану. Ми також їх забезпечуємо максимально швидко і в тих обсягах, які необхідні для того, щоб перемогти у цій війні. Зрозуміло. Дякуємо вам. Сергій Марченко був з нами на зв'язку, міністр фінансів України. Почули ми від нього запевнення, що усі зарплати, пенсії бюджетникам, все це захищені видатки, вони будуть виплачуватися вчасно і у повному обсязі. До новин. Хід він.